Здорове харчування – це гарне самопочуття і позбавлення від багатьох недуг, міцна нервова система, нормалізація ваги, а також любов та повага до себе і прагнення до здорового способу життя. Щоб нагадати людям про важливість якісного харчування для їх організму, у світі 16 жовтня вважається Днем здорового харчування. Здорове харчування – це збалансована дієта, яка зміцнює наш організм, зміцнює здоров'я, імунітет, балансованість жирів, білків, вуглеводів, тобто мають бути і мінерали, і вітаміни, все має бути правильно. На даний момент це стало набагато актуальніше, ніж, наприклад, пару років тому. Да, зараз вже люди починають більш активніше за цим слідкувати, да, за дієтами, за правильним харчуванням. Для організму людини харчування має надважливе значення. Продукти, які ми вживаємо, підтримують тіло та забезпечують його енергією. І жири, білки, вуглеводи, вітаміни, мікро-макроелементи – все для організму є важливим. Да, все потрібно правильно збалансовано собі в раціон включати. Тобто і жири також нам потрібні, да, але старатися жирів набирати поменше калорійність на день. Наприклад, побільше це має бути вуглеводи, такі важкі вуглеводи, тобто каші, гречки, і білки також дуже важливі в нашому раціоні. Переваги правильного і збалансованого прийому їжі очевидні. У першу чергу це є хороше самопочуття, да, здоровий організм, хороший імунітет, тобто більше сил, людина краще себе почуває в першу чергу з збалансованим харчуванням. Да. Також до збалансованого харчування дуже добре додати якісь фізичні вправи. З продуктів найкраще, це от, якщо в плані білків, це є риба, м'ясо, яйця, творог. Найкраще. Також, як і тваринні білки, потрібно вживати і рослинні білки. Тобто це є ті ж самі боби, наприклад, да, рослинні білки. Не варто також забувати про шкідливість швидкої вуличної їжі, яка хоч і є смачною, однак може негативно вплинути на ваше здоров'я. Фастфуд досить негативно впливає на стан здоров'я, да, тому що це є трансжири, вони негативно впливають на здоров'я в цілому, да, потрібно старатися чим поменше харчуватися фастфудом, побільше старатися включати в раціон різноманітні корисні продукти, насичені білками, жирами, мінералами і вітамінами. Харчування – невід'ємна частина нашого життя, а значить цілком природно, що існують правила, які його регулюють. Потрібно старатися не наїдатись, старатися харчуватися по чуть-чуть, да, но частіше – 3-5 разів на добу, під вечір старатися багато не наїдати. Про те, що харчуватись потрібно правильно, знають і жителі нашого міста. Також мукачівці розуміють, до яких плачевних наслідків може призвести неправильний раціон. Немаловажно здорове харчування. Хочете бути здорові, їжа має бути максимально здорова. Так? Тобто ви повинні знати, що ви їсте, так? І раді чого ви це їсте. Тому що, що людина вживає, то вона... Їжа – то є наповнення тої людини. То це вона всього. Чи завжди ви харчуєтеся здорово? Ну, стараюся. Важливе, бо якщо погано харчуватися, то може бути дуже багато різноманітних хвороб. Із шлунком, з кишечником. Важливе. І станом просто. Дуже важливо. Важливо. Щоб себе чувствувати хорошо і виглядати хорошо. Жителі міста знають і про список продуктів, які належать до числа здорових та корисних. Які вирощені біологічним шляхом, без тих пестицидів. Салати різні, які, ну, які не жирні. То, що варить жінка, вона дуже смачно варить. На мою думку, харчування відіграє правильну роль, тому що якщо я правильно харчуюсь, то я не хворію. І я більше вживаю продукти – це молоко, там всякі салати, на сніданок я вживаю зерна, крупи, і це дуже корисно для здоров'я, я вважаю. Тому уважно стежте за тим, що кладете в свою тарілку та споживаєте, адже запорука гарного вигляду, хорошого самопочуття та найголовніше – здоров'я – напряму залежить від вашого раціону.